Слава Україні! Героям слава! Сергій, вітаємо в першу чергу з перемогою. Достатньо цікава змістовна гра. Які емоції після гри? Хороша команда у нас. Соперники теж дуже хороші. Не зібралися, ну, у них отличная команда. Ми зіграли свою гру, свою тактику, і все у нас нормально. Ну що, вітаю з виходом у фінал. Успіхів вам там. Спасибо вам большое. Дякую.